Виставка MeisterCat, одна з найбільш популярних міжнародних виставок котів, зібрала учасників зо всіх куточків України, Росії і навіть Молдови. Подробицями про виставку та про найбільш відомих конкурсантів з вами поділилася організатор виставки та наш постійний експерт. У традиционно это британские кошки, скотиш фолды, они всегда по представленности лидируют. Харьков еще отличается сибиряками, очень хорошего качества. Вот это, пожалуй, три породы, которые больше всех. А все остальные представлены, а еще у нас очень много канадских сфинксов, тоже очень хорошего качества. Вот это, пожалуй, четыре основные породы, но из 220 они все равно составляют небольшую часть. А от деякі породи були представлені на виставці лише двома-трьома учасниками. Дуже багато вот пород там курильських бобтейлів, 2-3 обычно, екзотів там 2-3, дуже багато персів, інтерес к ним тільки возрождається. А вот эти 4 породи, вони, пожалуй, по численності лідирують. Традиційно на виставці MeisterCat вишуканий суддівський склад. Цього разу подарунком для котячих шанувальників став приїзд за кордону всесвітньо відомого експерта з усіх порід ВЦФ. Как всегда на выставке мы приготовили для посетителей, вернее, для участников выставки интересный сюрприз. У нас сегодня впервые на Украине приехал очень известный судья из Франции Джильбер Гилбер. Из России это Алла Максименко и из Киева Татьяна Дьячук. То есть все очень авторитетные эксперты, мнение которых абсолютно не подлежит никаким ни сомнениям, ні тем более обсуждениям. І ще про традиції. Вже звичним подарунком для відвідувачів виставки стало собаче дефіле. І доки найкваліфікованіші судді оцінювали учасників, всі бажаючі змогли ознайомитися з новою колекцією одягу для собак «Весна-літо 2013». Чотирилапі моделі крокували впевнено по подіуму, демонструючи наймодніші речі цього сезону. Після завершення показу мод розпочався ВЦФ-ринг, де суддя відібрала 10 найкращих котів різних порід. Переможцем у цьому рингу став дебютант виставки – прекрасний персидський кіт Люк. Незабаром маленька компанія більш детально розповість про структуру виставки та ВЦФ-ринги. А сьогодні від щирого серця бажаємо переможцю нових звершень, титулів і нагород. А організаторам виставки – сил та наснаги і далі проводити подібні заходи, щоб радувати відвідувачів найкращими, найціннішими та найперспективнішими котами різних порід.